Мої вітання усім. Восьмий день листопада на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом головного інформаційного підсумку доби, тож далі про таке. Наслідки дощів, підняття води на Рахівщині, попередити повінь, роботи лісників, чистка канав, хто відповідальний, ремонт вокзалу, нове обличчя станції ХУСТ, академічний спів, методичний семінар, найсильніші гімнастки, командний чемпіонат, відзначили ювілей, 10-та річниця дитбудинку. Мукачево попрощалося із єпископом Закарпатської реформатської церкви Лаюшем Гулачі. Через це вулицю Духновича Відмира і до самого храму перекрила поліція. В церкві зібралося чимало прихожан, які прийшли віддати шану першому єпископу Закарпатської реформатської церкви Лаюшу Гулачі. Наприкінці 40-х, початку 50-х, більше 7 років провів у таборах ГУЛАГу. Після повернення на батьківщину в середині 50-х до душпастерства зміг приступити лише у 1978 році. Помер він на 92-му році життя. Лаюш Гулачі – один із засновників Закарпатського угорського інституту у місті Берегово. Вважається одним із найбільших екумендистів та моральних авторитетів Закарпаття. Нагороджений у 2011 році орденом «Хрест за заслуги Угорської республіки», у 2013 році отримав звання «Почесний громадянин міста Мукачево». Станом на ранок вівторка на Закарпатті внаслідок стихії залишаються підтопленими дворогосподарства та сільгоспугіддя. Упродовж 6-7 листопада на території області спостерігались інтенсивні опади до 120 мм. Спочатку паводу до 160 мм, що більше двохмісячних норм. Внаслідок перезволоження ґрунту та інтенсивних опадів стався сув ґрунту у Рахівському, Воловецькому та Великобрезнянському районах. Залишаються підтопленими 15 дворогосподарств. Господарств 40 гектарів сільгоспугідь, пошкоджено залізобетонний міст, зруйновано 2 дерев'яні переходи. У Перечинському районі припинено водопостачання, питну воду там привозять. У Міжгірському районі частково розмите дорожнє покриття автошляхів. В Іршавському, Свалявському, Воловецькому, Ужгородському, Мукачівському та Великобрезнянському районах підтоплені дворогосподарства. В середньому майже на 2 метри у понеділок піднялася річка Тиса. Втім, вода з берегів у межах Рахівщини не вийшла, тож тут обійшлося без підтоплень. Традиційною з підняттям рівня річок течія несла і весь непотріб, що накопичився на берегах. Про наслідки дощів у Рахівському районі дивіться далі. Сильні опади на Закарпатті спричинили суттєве підняття рівні води на річках. Навіть невеличкі гірські потічки перетворились на бурхливі та стрімкі потоки. Та, на щастя, шкоди селянам вони цього разу не принесли. На що здатна велика вода, жителі Рахівщини знають не з чуток. Під час великих повеней річки та потічки підтоплювали обійстя та розмивали дороги. Та цього разу все обійшлося без значних втрат. Пані Марія каже, вода у місцевому потічку за ніч значно піднялась та затопило валило у її дворі. Дерев'яну діжку, за допомогою якої жінка робить вовняні ковдри по тутешньому ліжники. В ній течія обертає виріб, надаючи відповідної щільності. Вода тут зазвичай прозора, як сльоза. Затопило дощ. Ну, затопив, то і все. Треба очистити цю воду, треба пробирати, викидати тут мусор, що від тепливе згори. Та, на щастя, з берегів місцевих потічків вода не вийшла. Так само обійшла стороною біда й тих селян, що живуть вздовж найбільшої річки Закарпаття. В середньому на 2 метри піднялась вода і в річці Тиса. В місті Рахів пік паводку спостерігався о 12-й годині. Після опівдня вода почала поступово спадати. Традиційно з підняттям рівня води течія понесла й весь непотріб, що накопичився на берегах. Десь на метр, може, піднялася, може і більше. Текло все, весь бруд. Я навіть дивувалася, звідкіля, скільки може бруду на Тисі бути. Коробки, пластикові мішки, все пливло. Колоди, от як зараз, ну зараз вже менше. А то буквально десь з години 8-ї, як дощ вже почав припинятися, тоді у нас почалося тут. До критичних позначок вода не дійшла, та місцевих добряче налякала. Хоч опади і припинились, люди продовжують бути насторожі. Адже найбільш дощовий місяць осені ще попереду, а стихія зазвичай приходить несподівано.
Розчистка русел річок та потічків, будівництво річкових перепадів, берегоукріплень та лісових доріг. Такі роботи щороку виконують закарпатські лісівники. Таким чином вони покращують лісову інфраструктуру та, головне, запобігають великим паводкам. Наші журналісти побували у Богданському лісництві в урочищі Павлик, тож які роботи наразі там проводять, дивіться далі. Каміння, гілки та стовбури дерев. Русло гірського потоку Павлик розчищає та поглиблює потужний ескаватор. Роботи, які зараз проводять у лісництві, вкрай потрібні. Вони не лише покращують лісову інфраструктуру, а й запобігають великим повеням. Ми знаходимося у урочищі Павлик. Ця потужна техніка працює тут. Вирівнюємо і розчищуємо русло, і одноразово укріплюємо береги, і одноразово підсипку дороги робимо. 5,5 тисяч гектарів – таку площу займає Богданське лісництво. Розташоване воно у межах 3 населених пунктів – сіл Ростоки, Видричка та Богдан. Протікають на території 2 потоки – Богдан та Павлик. Обидва беруть початок у верхів'ях гір. Головний лісничий каже, зараз сильних повеней тут не бояться, адже роблять все для того, щоб їм запобігти. Ми мали гіркий опит 2008-2011 році, коли після сильних паводків у урочищі Павлик практично було знесено 70% дороги. А все в зв'язку з тим, що потоки були захаращені порубочними рештками. Ми запустили великий ескаватор і ми взяли, зробили регуляцію русла потоку, як у Павлику і у Богдані. І углибили русло. Увагу приділяють не лише очистці русла від порубочних рештків та каміння, а й укріпленню берегів. Велику увагу треба звертати, фактично відійти від побудови підпірних стінок дерев'яних, тому що дерев'яні стінки практично слугують, свою роль виконують на протязі 4-5 років. Вони починають гнити, і її дуже легко фактично вода підмиває. Її вода підмиє підпірну стінку дерев'яну, її розвертає, вона поперечить русло потоку. І дуже велику шкоду робить. І фактично ми вже років 10 у нашу Лізоспі перейшли на побудову підпірних стінок з габіонів, з каміння. Будують лісівники і річкові перепади. Ці роботи не менш важливі, ніж усі інші, які проводять у лісах. Річкові перепади ми практикуємо на всіх участках, на всіх потоках, тому що вони у нас дуже скоростні. І щоб гамувати воду, вода набере велику скорість. І коли ми викладаємо перепади для того, щоб зменшувати скорість потоку води. І це з одної сторони. З другої сторони, річкові перепади велику роль грають для збереження стрункової форелі. Тому що під час паводку, щоб її не зносило, вона ховається під перепад і там перебуває критичний момент. До 3 мільйонів гривень власних коштів щороку витрачає лісництво на ремонт доріг, регуляцію русел малих потічків та річок та будівництво річкових перепадів. Ця робота проводиться у плановому порядку. Заплановується на кожен наступний рік, виділяються кошти. Це все власні кошти нашого підприємства зароблені від реалізації лісопродукції. І ці кошти в плановому порядку витрачаються на ці, що я сказав, роботи. Складаються проекти, складаються кошториси. Звичайно, потім нашими власними силами, власною технікою і нашими людьми, які у нас постійно оформлені, проводяться ці роботи. Хоч від нищівних повеней ніхто не застрахований, принаймні можна зробити по максимуму, щоб їх попередити та зменшити ймовірність підтоплень. Представлена на Кабміні інтерактивна карта вирубки лісів на Закарпатті містить недостовірні дані щодо лісокористування, не мають жодного відношення. Під час відеопрезентації карти міністром аграрної політики та продовольства Тарасом Кутовим видно, що під виглядом незаконної рубки подається ділянка площею 31 гектар на горі Віжень у Свалявському районі. Це полонина, на якій ліс ніколи не ріс, не росте і не буде рости через природні умови. Це значить, що рубати його законно чи незаконно неможливо. Таку інформацію розповсюдили сьогодні у Закарпатській ОДА, спростувавши заяву міністра аграрної політики Кутового про масштаби рубок на Закарпатті. Очистка стічних канав у межах населених пунктів стала неабияк актуальною під час опадів за останні кілька днів. Адже занедбані й непрочищені сприяють підтопленню дворогосподарств, воді просто нікуди стікати. Хто має дбати про порядок перед будинками, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Аби промоніторити ситуацію зі стічними канавами на Іршавщині, проїхалися селами. Відвідали Дишковицю та Сільце. Одні прочищені, охайні, інші явно не бачили рук господаря. Так виглядають узбіччя у межах населених пунктів. Кожен має свою частку, як ділянка землі є. У чоловіка так він чистить свій промежуток. Вода сама собою, коли великі дожди, сама собою йде по дорозі, а решта йде потім. Покуєте. По потребі ся чистять, коли дивиться сам. Чистими, так. Да. У нас досить таке село активно є. І сільрада нанимать постійно люди, такі є двоє-троє люди, що вони їм заплатять, і вони почистять, папірчики все позбирають. З таким у нас проблем не є в селі. В цьому році чистили, робили ми практично все робили за свої кошти. Так. Хто як може, де треба, хто може, сільська рада, якщо не має змоги людина зробити то. То вони роблять за свої кошти. Якщо людина має змогу, то робить сама. Ми за тим контролюємо, ми живемо так, що то мусимо робити, щоб були стоїчі. Бо якщо великі зливи, то теж нам самим вже робить вред. Питаємо, як впливають на тих, хто не хоче поратися перед своїм борогосподарством. Адже непрочищені канави сприяють затору бруду, вода не стікає, і у період підвищених опадів якось у цю пору може призвести до підтоплення будинків. У тому числі і тих власників садиб, які дбають про чистоту своєї прибудинкової території. Ми своїми силами, вони де можуть, вони чистять канави, а де не можуть, я не маю машини, трактора, прочищаю. Це дуже серйозно і хочу, щоб було, ну, бо розумію, що немалі гроші. Пішло більше 2,5 мільйонів гривень, уклалося в дорогу на цьому році, я освоїв. Ми повідомляємо, зобов'язуємо громадян прибрати прилеглі території і в тому числі кювети, які прилягають до їхніх борогосподарств. Дуже ми практикуємо своїх людей. Штрафувати ліпше вже якось уговорами. Хто несе відповідальність за очищення канав та чи є механізм впливу на недобросовісних жителів населених пунктів, цікавимося у представників місцевої влади. Спасіння утопаючого – проблема самого утопаючого. Якщо ми самі до чогось не прикладемо, значить, ніхто нам нічого не принесе. Виходить, механізм впливу таки є, та не всі сільські голови його застосовують. Бояться негативної думки електорату. А тим часом питання очистки канав набуває особливої актуальності під час такої кількості опадів, які випали у нашому краї за останні дні і загрожують паводком. Голів сільрад, які не слідкують за чисткою канав, через що вода затоплює вулиці і двори, будуть притягувати до адміністративної відповідальності. У багатьох населених пунктах наслідки теперішнього паводка можна було мінімізувати за умови елементарної прочистки стічних канав, дренажних каналів та підмостових переходів. Якби сільські ради і місцеві мешканці слідкували за рівчиками, наслідки паводки могли б бути меншими. Розчистка канав – обов'язок місцевих рад, які ті систематично не виконують. Більше того, у Перечинському районі техніку, за допомогою якої водники хотіли розчистити канаву від заторів, не пустили через свою ділянку місцеві селяни. На міжнародному пункті пропуску на кордоні зі Словаччиною знову величезні черги з фур. Більше сотні автомобілів простяглися від мікрорайону Шахта і до КПП «Ужгород». Затори на словацькому кордоні в Ужгороді зафіксували подорожувальники. У Хустці ремонтують вокзал. Містяни роками чекали на нове обличчя залізничної станції Хуст, але досі все залишалося без змін. Нарешті «Укрзалізниця» згадала про один зі своїх об'єктів і таки взялася за його ремонт. Роботи стартували зо 2 місяці тому, завершаться вже у наступному році. Байдужого до проблем залізничної станції Хуст Львівської залізниці у місті над Тисою навряд чи знайдеться. Особливо серед місцевих. Не надто гарна картина постає перед очима щоразу, як доводиться купувати квиток на потяг. Роками «Укрзалізниця» та чиновники бездіяли, а об'єкт тим часом все більше занепадав. ЖД-вокзал у місті Хуст не ремонтувався десятиліттями. І ось нарешті трапилося диво. «Укрзалізниця» все-таки віднайшла кошти для Хуської залізничної станції і виділила їх на її ремонт. Наразі вже відремонтовано покрівлю будівлі, на черзі – фасад. За словами тутешніх працівників, ремонтні роботи розпочалися зо 2 місяці тому. Розпочали з даху. Нагадаємо, крівля на будівлі станції протікала. Подекуди була як решето. Мешканка, квартира якої знаходиться у приміщенні вокзалу на 2-му поверсі, оббивала пороги, писала листи і нарешті дочекалася. Дах вокзалу відремонтували. Каже, сподівається на продовження робіт. Будуть робити теж там. І штукатурку будуть працювати. Теж все, якщо
все нормально, на другий рік буде вокзал вже такий, як має бути. Угу. А скільки грошей виділили, не знаєте? Ну, то я не знаю. Залишається сподіватися, що зрештою увесь комплекс робіт по оновленню Хустської станції, який обіцяють, доведуть до завершення. Лише за перші 7 днів листопада патрульні виявили аж 10 випадків незаконного обігу наркотиків. Правоохоронці відзначають, помітивши підозрілу поведінку людини, поліцейські при поверхневій перевірці у них знаходять заборонені чи обмежені в обігу речовини, серед яких найбільш поширеними є препарати природного чи синтетичного походження, марихуана, метамфетамін, а також наркомісні лікарські засоби. За незаконне виробництво, придбання чи зберігання наркотиків, психотропних речовин та їх аналогів передбачена відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України, наголошують правоохоронці. Наша знімальна група стала свідком того, як діти ромської національності проводять своє дозвілля – стріляють по голубах. На кадрах чітко видно, що у двох хлопців у руках іграшкові пістолети, із яких вони намагаються влучити у птахів. Однак, помітивши, що їх знімають, парубки почали поводити себе агресивно і стріляти у бік знімальної групи. Просимо звернути увагу правоохоронних органів, адже невідомо, хто і як може постраждати від дій бешкетників у майбутньому. На Закарпатті, тікаючи від прикордонників, браконьєри на ходу викидали зброю та тушки вбитих звірів. Чотирьох чоловіків, які здійснювали незаконне полювання, затримали учора на світанку. Невідомих прикордонники помітили за допомогою тепловізійного комплексу. Вони вдалися до втечі на автомобілі «Фольксваген», який правоохоронці затримали за 7 кілометрів від лінії кордону в селі Чепа Виноградівського району. У машині було четверо людей. Також згодом виявили мисливську рушницю та пакунок із тушками вбитих зайців, які правопорушники під час втечі викинули на ходу. Браконьєрів, їх автівку, рушницю та тушки звірів передали представникам поліції. Один із викрадених у мукачівського підприємця ренч-роверів знайшли у Сваляві, інший – у Мукачеві. У п'ятницю 4 листопада до мукачівського відділу поліції звернувся чоловік із заявою про викрадення двох автомобілів марки ренч-ровер, що були перепарковані за місцем проживання. Зрештою, елітні позашляховики знайшли. Один автомобіль знаходився у поляні Свалявського району вже із перебитими номерними знаками, а інший виявили вчора, 7 листопада, в одному із гаражних кооперативів у Мукачеві. Зараз вживають оперативно-розшукові заходи щодо затримання злочинців. Мукачівська школа мистецтв номер 1 імені Степана Мартина цього року приймала щорічний обласний методичний семінар із академічного співу. Гості мали змогу побачити, як справляються із поставленими завданнями працівники школи та поділитися власними знаннями і досягненнями. Як це відбувалося – далі у сюжеті. У Мукачівській дитячій школі мистецтв номер 1 імені Степана Мартина провели черговий обласний методичний семінар по академічному співу. На зустріч з'їхалися викладачі з вокалу з усієї області. Цей семінар є обласним методичним семінаром по академічному співу. Сюди з'їжджаються всі викладачі вокалу цілої області. Ми, як методична школа, повинні дати певну нам тему дали, і ми по цій темі маємо розкрити її урок практичний і плюс доповідь. Чому цього року обрали саме Мукачівську школу, розповіла Надія Підгородська, заслужений працівник культури України. Тому що вона має дуже гарні рекомендації, в ній працюють чудові спеціалісти, які можуть показати в даному семінару на прикладі своїх учнів свою роботу. Я думаю, якісно, продуктивно і щось із свого педагогічного вокального досвіду передати іншим викладачам, які займаються вокалом в цілій області, по всіх мистецьких закладах і музичних школах. За мету на семінарі ставили поєднання класичного, естрадного та народного вокалу. Як методична школа, представники Мукачівської школи мистецтв повинні були у темі розкрити практичний урок та доповідь. Представляли також урок вокалістів та концерт учнів вокально-хорового відділу. Підтримати учасників семінару прийшла Іванна Ришко, учениця школи мистецтв та учасниця проекту «Талантів». Я зараз 7-й рік навчаюсь вокалу у цій музичній школі.
Я сьогодні, на жаль, не буду виступати, тому що трішки захворіла, але буду підтримувати всіх дітей, які зараз будуть виступати на сцені. Завершився семінар підведенням підсумків. Наостанок від гостей були озвучені рекомендації та пропозиції. Сьогодні, 8 листопада, набувають чинності зміни до закону про телебачення і радіомовлення, які встановлюють квоти на пісні українською мовою, а також українську мову ведення ефіру. Організації теле- і радіомовлення повинні забезпечувати частку пісень державною мовою не менше від 35% від загального обсягу пісень, поширених у кожному проміжку часу із 7 до 14.00 та з 15 до 22 години. Квоти запроваджуються поступово. Закон ухвалений ще влітку. Критикували його деякі і теле, і радіоведучі. Але низка українських виконавців нагадали про те, що українська пісня є і її вистачить для нових реалій. В Ужгороді відбувся чемпіонат України із художньої гімнастики. Із 1 по 5 листопада у спорткомплексі «Юність» найсильніші гімнастки України боролися за командну першість. Цього року у змаганнях брало участь близько 700 учасниць, починаючи від дошкільного віку, закінчуючи за 25. Як пройшов чемпіонат, продовжать мої колеги. Початок останнього місяця осені Ужгород зустрів як господар командного чемпіонату України з художньої гімнастики. Дійство відбувалось в спорткомплексі «Юність». З усієї України поборотись за призові місця приїхало близько 700 спортсменів, які представляли 30 команд. Серед учасниць гімнастки вже із світовим визнанням. Здесь сильнейшие гимнастки. К сожалению, отсутствует наш лидер Анна Резединова. Но сейчас у нее такой соревновательный сезон, который у многих международный закончился. У нее он продолжается, поэтому она просто не могла сюда приехать. Но здесь находится Мазур, наш второй номер. Мазур Виктория – это гимнастка, которую просто все обожают. И ее прекрасное выступление очень украсило соревнования. Очень много сильных юниорок сейчас. Подрастающая смена, наше будущее. Как рассказывают организаторы змагань, чемпіонат – це не тільки боротьба за першість, але й чудова нагода проявити себе перед професійними суддями. Адже саме за результатами турніру кращі гімнастки будуть відібрані до команди національної збірної, яка вже представлятиме Україну на міжнародній арені. Ми дивимося дітей в групові упражнення, ті, які далі будуть представляти. Смотрим на юниорские упражнения, потому что в этом году вообще в Международной Федерации изменился отбор на Олимпийские игры. И в контексте изменения в правилах смотрим детей, которые подойдут к сборной команде. До самих гімнасток участь у всеукраїнських змаганнях вже значне досягнення. Кожен тут хоче проявити себе з кращої сторони. Відзначають і гостинний прийом та високий рівень підготовки самих змагань. На этих соревнованиях на чемпионате Украины в Ужгороде мы уже не в первый раз, это уже раз, наверное, 6-7, если не больше. И всегда этот город отличается теплым приемом, действительно, люди все отзывчивые, искренние, вежливые, что в нынешнее время очень-очень удивительно. Прием с каждым годом все растет в различных уровнях, и в организационных, и в других моментах. То есть каждый раз удивляет и удивляет наша и ваша организация. Мы уже выступили, еще вчера закончили. Все участники старались, я особо всех не видела, но тех, кого видела, все намного лучше стали. Конкуренция достойная. Команда из Закарпаття на цьогорічному чемпіонаті в повному складі була представлена вперше. Дитячий будинок сімейного типу у селі Ратівці Ужгородського району відсвяткував свій ювілей. Цього року соціальній установі виповнилося 10 років. З нагоди круглої річниці в Ужгороді відбувся святковий концерт, організаторами та учасниками якого стали діти, які виховуються у дитячому будинку. На концерті побували і наші журналісти, які розкажуть більше. 10 років від дня створення першого дитячого будинку сімейного типу в селі Ратівці, що на Ужгородщині. Тоді перша сімейна пара взяла під свою опіку семеро дітей, які залишились сиротами або ж були позбавлені батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу означає, що сімейна пара, які, маючи своїх дітей, беруть на виховання також інших дітей, які по різним причинам залишились без батьків. Перша сімейна пара розпочала свою благородну діяльність 10 років тому. Не маючи власних дітей, вони взяли під свою опіку семеро прийомних. За цей час
час у них також народилось троє власних дітей. Сьогодні у селі Ратівці виховується 25 дітей. Враховуючи, що переважна більшість сімей, як і саме село, угорськомовне населення, фінансову допомогу вони отримують як від українського, так і угорського уряду. Уряд Угорщини дійсно підтримує католицький дитячий будинок сімейного типу в селі Ратівці. Можна зазначити, що минулого тижня була передана наступна частина нашої допомоги щодо побудови чергового будинку, який стане вже четвертим для даного дитячого будинку. Виразити вдячність як своїм прийомним батькам, так і всім тим, хто допомагає дитячому будинку, вихованці зібралися на сцені обласної філармонії. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 8 листопада. Проте вже завтра у часі ви побачите. Дорога після ремонту, якість робіт, сільська амбулаторія, проблеми і досягнення медицини, гуцульські традиції, виготовлення ліжників. На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і за довіру до телеканалу. Тільки хороших вам новин. На все добре!